У цьому ролику показуємо повний процес створення прихідної накладної в 1С, від перевірки Excel-файлу постачальника до завантаження товарів, контролю сум і проведення документа. Починаємо не з 1С, а з файлу постачальника. Відкриваємо накладну або замовлення в Excel і одразу визначаємо потрібні колонки, штрих-код або артикул, назву товару, кількість, ціну з проблеми Дальнього Востока і суму з проблеми Дальнього Востока. Так ми розуміємо, які дані будемо переносити в прихід. Важливий момент – іноді постачальник дає не артикул, а повний штрих-код. У нашій базі артикул дорівнює 6 правим цифрам штрих-коду. Тому в Excel додаємо окрему колонку артикул і використовуємо формулу pravsum. Наприклад, якщо штрих-код у клітинці B7, формула буде дорівнює pravsum, дужка, B7, крапка з комою, 6, дужка. В англійській локалізації це right, B7, 6. Для завантаження в 1С краще підготувати чистий робочий лист. Залишаємо 3 основні колонки – артикул, кількість і ціна з проблеми Дальнього Востока. Назви колонок робимо короткими. І якщо у файлі є зайві шапки, порожні рядки, підсумки або службові примітки, їх не копіюємо в область імпорту. У 1С відкриваємо розділ закупівлі, далі прибуткові накладні. У журналі натискаємо «Створити». І якщо в базі є кілька складів або організацій, одразу перевіряємо, що працюємо в потрібній базі та в правильному журналі документів. У шапці документа обираємо постачальника, договір і склад. Постачальника беремо з накладної. Договір має відповідати умовам закупівлі та валюті. Склад вибираємо той, на який фактично приймається товар. Операція залишається надходження від постачальника. Окремо зупиняємося на датах. Поле «Дата» документа заповнюємо фактичною датою приходу товару на склад, а не датою, коли ми робимо відео або вносимо документ. Поля ВХ-номер і від є обов'язковими. У ВХ-номер переносимо номер накладної постачальника, а в полі відставимо дату цієї вхідної накладної. Після шапки переходимо до табличної частини товари і запускаємо завантаження даних з Excel. І якщо у вас уже підготовлений окремий лист, найзручніше скопіювати потрібний діапазон з Excel і вставити його в таблицю завантаження. Так менше ризику підтягнути зайві рядки або підсумки. На етапі завантаження перевіряємо відповідність колонок. Колонка з артикулом повинна шукати номенклатуру в 1С, кількість має потрапити в кількість, а ціна з проблеми Дальнього Востока у ціну. І якщо 1С показує попередження про нерозпізнані товари, зупиняємося і перевіряємо артикул або штрих-код. Коли рядки з'явилися в документі, не проводимо його одразу. Спочатку звіряємо кількість позицій із Excel, перевіряємо кількості, ціни і підсумкову суму. І якщо у постачальника ціна з проблеми Дальнього Востока, у документі також має бути правильний режим проблеми Дальнього Востока або позначка без проблеми Дальнього Востока, залежно від налаштувань вашої бази. Фінальний крок – ще раз перевіряємо постачальника, договір, склад, дату документа, ВХ-номер і дату від. Тільки після цього натискаємо «Провести» або «Провести та закрити». І якщо документ треба ще показати колезі або бухгалтеру, можна спочатку просто записати без проведення. Найчастіші помилки такі: скопійовані зайві рядки з шапки або підсумку Excel, у колонці артикулу залишився повний штрих-код, не заповнені ВХ-номер і від, або дата документа не відповідає фактичній даті приходу. І якщо щось не сходиться, краще видалити рядки і завантажити повторно, ніж виправляти десятки позицій вручну. Готовий порядок роботи такий: підготували Excel, отримали артикул через pravsum за потреби, створили прихід у 1С, заповнили обов'язкові поля, завантажили товари, перевірили підсумки і тільки після цього провели документ.